Отец, син матері помочь. Та нічого, я сама. У їх що-то там на стадіоні, м'яча ганяє. Ото так. 16 годов в байбаку. М'яча ганяє. Ти що себе думаєш? Симулянтов плодить. Ти в каком государстві живеш? Я тільки тим і займався всю жизнь, щоб у вас все було. По лезвію для вас ходив. Із бездни виводив. Это мне за это такое? Мать, вожу в кадушку. А ты что стоишь столбом? Давай сюда этого байбака. Хай он поглядит, кто тут за его плечи обрывает.